минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Дозвіл бити ракетами «Атакамс» на тлі подій у Курській області запросила Україна в США. Про це йдеться в публікації американського видання «The Washington Post». Журналісти твердять, що метою ударів далекобійних ракет мали б стати російські аеродроми. Нагадаємо, «Атакамс» – це американські балістичні ракети наземного базування. Залежно від модифікації, вони можуть вражати цілі на відстані від 160 до 300 кілометрів. Зараз з нами на зв'язку Арія Зайден, ізраїльський політолог та підполковник запасу ЦАХАЛу. Пане Арія, вітаємо. Вітаю вас, добрий день. А що ви можете сказати про російську армію в Курську, на Курщині, з тих подіях, які, за якими ми стежимо вже четвертий день? Не більше того, ніж говорив завжди. Не змінилося за останні 2,5 роки. Російська армія не вміла маневрувати великими частинами з полку і вище, так і не вміє. Вміє вести позиційну війну, має непогані артилерійські можливості, ну, розвідка, реп іноді непоганий. А так, загалом, відповідати, як ми бачимо, і втримати оборону вони не можуть. Тут питання не наскільки вони тут в Курській області зараз те, що коїться, це не питання, наскільки російська оборона все міцна, це наскільки є можливості в ЗСУ пройти глибше, наскільки мені виглядає. Як навіть там, де вони зустрічають якусь відсіч, вона недостатньо ефективна. Я просто згадав щойно один з жартів, а в принципі українська спільнота, вона любить жартувати, напевно, це одне з того, що нам допомагає в ці складні часи. То жарт був от в контексті якраз атакамсів, про які я далі хочу вас запитати, що було обмеження завдавати ударів з української території по російській, західною зброєю. Але ж ніхто не казав з російської території по російській, так? Такого обмеження ж не було, очевидно. Тому, можливо, можна його скасувати. В правовому майданчику в того жарту є дійсно небагато правди. Тобто, якщо все, що вам не можна робити, тобто не ви можете. Так що, якщо це дійсно так, то стріляйте. Чому ні? Арія, зараз буде трохи довге питання, але користуємося нагодою, що ви у нас в ефірі, у вас прекрасна українська, і запитаємо вас безпосередньо, і нагадаємо нашим глядачам, що нову ескалацію в регіоні спричинила ліквідація Ісмаїла Ханії, одного з лідерів палестинського групування «Хамас». Переходимо тепер на тему Ізраїля. І він загинув внаслідок вибуху в Тегерані, куди він прибув на інавгурацію новообраного президента Ірану. І у наступні дні очікування негайного нападу відплати дещо згасло. Але про нього все одно продовжують говорити. Але воно знову посилилося сьогодні після повітряної атаки Сил оборони Ізраїлю по школі в місті Газа. Палестинці повідомляють про напад і 100 загиблих цивільних внаслідок цього удару. І в Ізраїлі заявляють, що в школі був штаб Хамас. Скажіть, будь ласка, оця вічна історія. Цивільні, які могли знаходитися в тій школі, Associated Press про це пише, але логічно, напевне, що військові прикриваються цивільними. Хамас, логічно, що ховався в школі. Ми, українці, вже розуміємо, як такі події могли розгортатися. І от цивільні, вони ж завжди будуть потрапляти в цей перепльот. І цивільні завжди будуть там, як в Курській області, ми зустрічаємо жарти, що вони судомно починають чити гімн України, чи вони теж будуть потрапляти в цей перепльот. Ваше ставлення до цивільних в цих війнах? Так, я розумію. По-перше, щодо використання закладів навчальних, це існує, це не перший раз ми це бачимо. Загалом це існує не тільки через те, що такі заклади, вони доволі великі і можуть дійсно допомагати військовим, якщо ви ведете військові дії, і вам треба десь розпрофілювати велику кількість людей. Це принаймні, якщо ви повідомили, що ви це будете робити, і цивільних там немає.
LSD іншим засобом, вони дійсно ховаються, ховають свої штаби під землею, де зверху вчаться діти, а внизу розроблюються плани нападу терористичних хвилин. Відповідальність за цивільних лежить на бійбох, лежить на уряді чи на організації, яка заявляє, що вона є владою, яка збирає налоги, яка використовує цих людей як солдат. Тобто, якщо ви коли ви приходите, коли ви російський військовий Курській області і використовуєте свій заклад якийсь навчальний для того, щоб розпортувати там військових. І разом з тим не говорите своїм цивільним, не надаєте їм приказу вийти з території і не бути під ударом. І якщо вдарять українські військові, то український військовий має право на цей удар. Така ж ситуація і в Ізраїлі. Дякую. І ще одне питання по Ізраїлю. Я тільки впевнений про одне, що і українські військові, і ізраїльські військові роблять загально все, що від них залежить, і навіть більше для того, щоб на них не була відповідальність моральна за якась смерть одного з цивільних чи декілька. Дякуємо вам за це розуміння і за таку позицію. Ще одну річ хочемо вас перепитати. Росія вчора заборонила польоти своїх авіакомпаній у повітряному просторі Ізраїлю в нічний час до 16 серпня. Напередодні, у нас лишається буквально хвилина, напередодні Шойгу літав до Ірану. І з'явилися новини про те, що він Іран отримує від того, щоб той розпочав війну в Ізраїлі. Ми розуміємо всі складові геополітичних процесів, що якщо Іран в'яжеться, він буде воювати з союзниками Ізраїлю, а це США, зокрема. Але, можливо, вам відомо більше, як Росія впливає на події на Близькому Сході? І конкретно на цю війну? Росія не впливає на події на Близькому Сході. Росія використовує події на Близькому Сході для того, щоб зробити нібито вони є ще одним гравцем на геополітичному майданчику. Так робило раніше КДБ, але в нього був Радянський Союз. Радянський Союз дійсно був великою державою, окей, хоча і повністю негативно. Росія не велика держава, в Росії є землі, але нема молодці. В Росії немає ж майже нічого. І тому вони використовують кожен такий випадок для того, щоб там з'явитися і ще більше дестабілізувати ситуацію. Зрозуміло. Дякую вам за лаконічні відповіді на глобальні і складні питання. Арія Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу Цахалу, був з нами на прямому зв'язку.